Пэиздун, наш кандидат. Мухаммед, скажи «добрый день». Добрый день. Так, скажи «я люблю Украину». Я люблю Украину. Скажи «я буду голосувати». Я буду голосувати. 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 Я буду голосувати. Окей. Я голосую. Я голосую. За. За. Пеї. Пеї. З Дуна. З Дуна. Дякую. Дякую. Навчив мові Мухаммеда, навчив і українців. Пеїздун. Наш кандидат. Голосуй за Пеїздуна. Голосувати. Що ти там будеш не знати? Голосувати. Голос.